Друзі, у нас новий випуск просто зараз. З нами Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, дуже рада бачити. Давно не бачились, як ви? Потихеньку також дуже вас ради бачити. Досить такий насичений у нас на події, на ситуації тиждень видався. І взагалі в нас ще трошечки почнеться вже травень місяць, котрий обіцяє бути насичений на, сподіваюся, ж таки позитивні події. І найголовніше, нарешті ретроградний Меркурій від нас уходить, і вже не можна буде перекривати свої якісь негативні ситуації ретроградним Меркурієм. Треба буде пошукати нові якісь чинники, що негативним чином вплинули на ту чи іншу ситуацію. Або краще брати на себе відповідальність за свої вчинки, за наслідки, за свою адекватність і налаштовуватись на позитив і рухатись тільки вперед. Позитив я згоден, тільки вперед я згоден, але практика показує, що ліпше, легше і полюбляють люди шукати якісь інші чинники, котрі вплинули на ту чи іншу ситуацію. Треба брати відповідальність на себе. Я трохи випала з інформаційного поля, була у відрядженні і попросила людей: напишіть же, що ж важливого, що цікавить, які питання. Тому питань сьогодні багато, будемо розглядати. Давайте почнемо з легенького чогось. Люди питають: Вікторе, коли буде далі ритуал на знищення ворога? Бо подобаються всім наслідки того, що вже маємо. В нас є декілька дат в травні, коли ми можемо використати дні сили. В нас найближче це 30 число. 30 квітня? 30 квітня. Але якщо ми кажемо взагалі стосовно травня, травень в нас насичений на святкові дні, свята і релігійні в тому числі. І можна перевести або до Пасхи, до 5 числа, або якщо у людей є певні забобони стосовно ритуалів в цей період часу, взяти, почекати вже до закінчення поминального тижня і після поминального тижня підготувати декілька варіантів ритуалів, котрі ми можемо використати в якості важелів впливу на ситуацію. Друзі, тому поділіться своїми думками з цього приводу і ухвалимо якесь спільне рішення і обов'язково зробимо, бо перші ритуали бачимо результат, і це прекрасно. Якщо ми вже за початок травня заговорили, давайте тоді будемо розпочинати із загроз і поступово прийдемо до гарних новин. Які плани ворога на найближчі дні? Тут в нас і початок травня, там в нас і Страсна п'ятниця, там в нас і Великдень наступного тижня. Що запланував ворог? Взагалі, стосовно розкладу, зараз ми зробимо. Якщо продивлятися в контексті кінця квітня, початку травня, в принципі, бачимо, що більш-менш схожий розклад. В нас випадає така ситуація, що кінець квітня необхідно бути максимально зосередженими на цих вихідних 27-28 число, вихідні дні, оскільки переглядаючи ряд областей за стосовно загроз, в декілька разів випадала карта вежі, декілька разів випадали карти, котрі пов'язані з потенційними загрозами в форматі руйнувань. І в ці вихідні намагаємося максимально дослухатися до повітряної тривоги. Перестраховуємося зайвий раз. Початок травня, він характерний чим? В нас багато дат, котрі можуть містити потенційні загрози. Починаючи з того, що 2 травня, особливо для Одеси, кожен рік ти знаходишся в такому тонусі в очікуванні, що Росія може щось якісь вибрики зробити черговий раз. Друге, в нас 5 числа Пасха, після 7 числа на Росії інавгурація диктатора. І 9 травня там ще у нас. Але за розкладом випадає так, що ті ситуації, котрі пов'язані з негативними моментами по відношенню до України, українців, українських територій, ми зможемо вийти з них позитивним чином або з якимось мінімальними
втратами, і ми зможемо відійти від негативних ситуацій. На протидію тим ситуаціям, котрі будуть відбуватися на Росії. І звісно, що ми будемо казати, що то не ми, і ми ніяким чином не причетні до тих ситуацій, але до 10 числа на Росії може бути гучно, галасно, такий, знаєте, момент реальних загроз та небезпек, котрі можуть вплинути на ідеологічну складову і дуже-дуже-дуже зробити некомфортне святкування цих визначних для Росії дат. Але, якщо знову ж таки аналізувати стосовно розкладу, загрози вони є і треба свідомо підходити до тих ситуацій, особливо перший тиждень травня, бути в такому тонусі і налаштувати себе на позитивні вібрації великоднього тижня. Що стосується міст, переглядаючи по містам, загострити хочеться увагу в першу чергу на Сумщині. В мене було декілька розкладів з п'ятірками жезлів в форматі оракула. Переглядав ситуацію, випадали як незвані гості. І можуть бути ситуації, котрі пов'язані по сумам, воно дуже чітко відігравалося, не тільки в тому, що будуть намагатися якось гатити, бити і робити некомфортний перший тиждень травня, але й можуть засилати своїх козачків засланих для того, щоб розхитувати ситуацію в негативному контексті. Я все ж таки думаю, що якщо переглядати ситуацію в цілому, я думаю, що вийдемо з ситуації позитивним чином, але нервову систему вони можуть досить сильно підпортити, скажімо так. Другий момент по містам. Було багато запитань по Харкову. На жаль, сказати, що завтра ситуація стабілізувалася, все стало окей, ну супер і можна не переживати, ми не можемо. Оскільки, переглядаючи формат травня місяця, на Харків випадає певна перепочинок, передишка, тайм-аут, можна так сказати. Але цей перепочинок він буде досить короткотривалим. Тобто, я думаю, що якраз з 7 по 15 по 15 число можуть бути ситуації, коли ми можемо видихнути трошки. А після, знову ж таки, 20 середини, майже кожне місто, і в якійсь ситуації негативного характеру в форматі після 15, навіть після 20 числа, тобто середини місяця, ближче до кінця, будуть негативні ситуації, моменти, пов'язані з реальними загрозами в форматі прильотів, в форматі розхитування ситуації. Це стосується Одеси також. І сюди ми можемо, ну знову ж таки, нашу п'ятірку міст Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Харків і Суми. Формат Харкова, було питання, коли це жахіття закінчиться. Формат перегляду показує нам, що є дуже великі шанси і дуже великі реалії того, що на початку літа, після 10 числа першого місяця літа, може ситуація змінитися на краще, і ми зможемо спостерігати, що місто буде крок за кроком повертатися до умовно безпечного середовища. Найголовніше в цих ситуаціях пам'ятати, що травень, місяць і початок літнього періоду – це певною мірою буде переломний момент в цього року, дуже важливий момент цього року. І більше того, ті розклади, котрі ми попередні рази робили, вони відіграються в форматі тої допомоги довгоочікуваної, котру нарешті
пообіцяли і підтвердили західні партнери Сполучені Штати. В комплексі у нас є всі шанси використати цей переломний момент на користь. Єдиний момент того, що необхідно реалізувати цей шанс і чітко налаштувати себе на те, що це певним чином є, знаєте, як останній вагон. Наступних шансів не буде. Цей шанс необхідно використати, інакше ми будемо незадоволені фінальним результатом. Ви відповіли на половину питань, які в мене є в переліку, але хочу запитати. Можливо, ви переглядали ситуація у часовому яру. Росією, російським військовим керівництвом поставлено завдання до 9 травня захопити місто. Як показує вам, який там буде розвиток? Бо там зараз пекло і там є бригади, яким ми допомагаємо. Попередні розклади показували, що дійсно є певні карти, котрі свідчать про ультиматум. Ну, дивіться, і зараз ще так. Чесно кажучи, робив зранку питання, мене питали стосовно часового яру сьогодні. І зранку було, воно відіграється, в принципі, з розкладом, котрий зараз випадає. В нас випадає така ситуація, що є ультиматум, вказівка, рекомендація, котра направлена на те, щоб показати, подарувати певну перемогу. Але виглядає воно в контексті «помри, але зроби». І формат карти зірки, тобто планів, замислів, воно випадає перевернуто в форматі того, що перше, вони за рахунок цього ультиматуму зараз положать велику кількість особового складу. Я впевнений, що на цьому тижні ми будемо спостерігати, що кількість загиблих, вибитих росіян, окупантів, вона буде давати якісь рекордною кількістю буде ставати. Це перший момент. Другий момент, воно все повинно йти не за планом в форматі ситуацій, котрі планує ворог. Тобто вони або не отримають бажане, або отримують його якось, знаєте, як зайти і вийти. Я думаю, що в них не вийде отримати те, чого вони хочуть. Ви, коли розповідали найближчі місяці, потенційний сценарій, як може все бути, ви сказали можливість отримання перемог на початок червня. Саме от на цей період, кінець травня, початок червня, українське військове керівництво анонсує запланований наступ Російської Федерації. Ймовірність того, як ми робимо проекцію в форматі там масованого обстрілу або наступу в форматі з декількох напрямків, воно не випадає в форматі того, що вони от з Білорусі вийшли. В форматі ритуалу справедливості, в форматі ретроградного Меркурія, котрий також зіграв певну роль, і воно відігралося чітко, ті прогнози, котрі ми казали в форматі ретроградного Меркурія, що ті ситуації, з котрими стикалася Україна в негативному ключі, будуть відіграватися з нашим ворогом. Ми бачимо формат затоплення, ми бачимо формат того, що відбуваються певні негативні ситуації в містах цивільних, так званих. І формат контрнаступу я за розкладом чітко, знаєте, проводиш паралель з нашим наступом в восени. Немає можливості реалізувати в повному обсязі плани та замисли, котрі є у ворога. І це полягає в тому, що в нас випадає карта даріння, в них, точніше, випадає карта даріння, тобто недостатня кількість ресурсу. І другий момент, воно зараз виглядає так, що чому я впевнений в тому, що в травні місяці будуть спроби вдарити по ідеологічним якимось важливим місцям, котрі мають ідеологічне значення.
для того, щоб вже деморалізованих бійців Росії зламати ще більше. Оскільки за розкладом випадає так, що вони дуже близькі. Якщо пригадати бунт Пригожина, в минулому році така сама ситуація випадала. Тобто момент того, що є досить великий рівень незадоволеності, не в форматі того, що там вони не хочуть йти вбивати українців, а в форматі те, що вони реально відчувають загрозу і не хочуть продовжувати бійню не заради миру, а заради, знову ж таки, врятувати своє життя. Єдина проблема в розкладі в нас немає лідерських карт. Тобто, якщо б зараз був якийсь там лідер... Ніхто не очолить, то все, да? Чи може з'явитися там якийсь ватажок цього руху незадоволених? А тут теж цікаве запитання. Переглядаючи в контекст нових облич лідерів і так далі, допомогу, котру зараз анонсували Сполучені Штати, Росія зробила максимум для того, щоб затягнути цей процес, і Україна не отримала цю допомогу. В нас, враховуючи розклади, котрі ми робили, ресурси, впливи, важелі, лобіювання, великі матеріальні кошти, великий людський фактор був покладений на те, щоб обезброїти Україну. Вони не отримали бажане. Зараз, більше того, ця допомога, вона стане певним спусковим гачком для інших країн, і всі захочуть підмазатися і бути на боці все ж таки України, будуть намагатися допомагати. Ми побачимо нові анонси допомоги від інших країн, на котрі ми навіть не розраховували. А формат режиму Кремля знаходиться в паніці та агонії. Вони дуже сильно бояться, що інавгурація буде зірвана. Вони дуже бояться, що не отримають якісь побідебісі на 9 травня і взяття нових рубежів, тобто не можуть продати народу. І взагалі в мене стосовно інавгурації було цікаве питання. Як по мені, вони, знаєте, за розкладом випадає як ситуацію, коли ми переглядали вибори. Там було все пораховано, підбито. Вистава буде знята заздалегідь? Є острах, що щось піде не так, що є реальна загроза, вона дійсно за розкладом випадає, що вона є. І ця вистава знята, я гадаю, що заздалегідь наперед. У мене було питання від глядачів, чи буде все ж таки інаугурація, чи можуть бути якісь там непередбачувані моменти в цій виставі? Можуть бути непередбачувані моменти, але все одно будуть зробити вигляд, що все під контролем. І взагалі травень місяць, він буде досить насичений на ситуації, особливо що стосується зачисток. Причому ці зачистки, вони будуть відбуватися не лише на Росії, вони будуть відбуватися в Україні в тому числі. Напряму пов'язані з колаборантами або чекунами. Формат того, що ті, хто очікують, ті, хто допомагають, тих, кого вели місяць, два, три, дивилися, з ким вони комунікують і так далі. Тут буде фінал, так? Травень місяць, він фінальний, тобто ми будемо бачити якісь рекордні моменти викриттів. Початок травня повинен бути тим, що повинні бути перестановки, зміни, звільнення серед політичного естеблішменту нашого, українського. Зеленський вчора заявив, що РФ планує зірвати саміт миру, який запланований у Швейцарії. Давайте подивимось, які справді плани Росії, чи зможуть вони зірвати цей саміт миру у Швейцарії? Затягти, очернити, зробити десятка мечів, ножів в спину. Тобто можна провести аналогію як з таким кінченим гравцем і громаном в казино. Ставки ростуть, ти вже залишаєшся в шкарпетках та трусах, але все одно починаєш давити і грати ва-банк. Росія зараз, виходячи з розкладу, вона починає грати ва-банк, і вона
буде скрізь виступати в форматі такої баби-яги, котра проти. Ніхто не хоче на Росії закінчувати війну. Як по мені, я не думаю, що вони будуть там присутні. Воно буде більше того, присутність. Вони через своїми щупальцями, да, через когось будуть діяти, блокувати щось. Блокувати, інформувати. Там є Орбан, там є Шольц. В європейському просторі достатньо ручних песиків, котрі намагаються вислужитися володарю. Результат цього заходу, яким він буде для України? Це, знаєте, як Кот Леопольд, пам'ятаєте мультик? Угу. Я з того вихід покоління, що пам'ятає. Вихід який? Треба було вбити ці два щура, цих двох пацюків, і ні з ким не жити дружно. Оскільки воно безкінечно буде продовжуватися. Формат домовлятися і давайте жити дружно, він не працює і він не буде працювати. Якщо на папірці буде написано, що Путін злочинець, Росія – це країна-терорист, і це диктатура і загроза для всього Всесвіту, воно нічого не змінить до тих пір, поки воно не будуть зроблені певні дії, котрі будуть направлені на те, щоб це припинити. Зараз це виглядає так, що в нас є в хаті вбивця, ми кричимо, що в нас вбивають, нас ріжуть, нас гвалтують і так далі. А нам з коридору кажуть, та спробуйте домовитись, може він нормальний. Розслабтесь, все буде нормально. Не все, а він вже захопив спальню і кухню. А він спальню і кухню захопив і пів родини вбив. А ви домовтеся, да. Може він нормальний. Деякі ще, як Орбан, кажуть, що у вас просто дуже було активне поведінка, ви спровокували ситуацію. Mm-hmm. Тобто, але всі забувають, що бездіяльність. І ще знаєте, ситуація яка? Не просто там ви домовтеся і не випускайте його в коридор. Так, щоб так, він так. Весь дім не повбивав. Хай він в вашій хаті буде, домовтеся, живіть дружно. Відмова в допомозі – це також співучість в злочині. Отак, тобто вам не показує історичних результатів. Цей пакет допомоги від Сполучених Штатів, він історичний. Чому історичний? Ні, мало на увазі цей саміт миру. Саміт миру, в розкладі він не про що. В допомога, так, вона випадає в форматі того, що Сполучені Штати і взагалі цивілізований всесвіт, він поставив велику ставку, і чому я почав з того, що не можна прогавити цей шанс і не можна допускати тих помилок, котрі допускалися раніше. В одному з нещодавних своїх дописів Денис Прокопенко, Азов, написав про те, що Азов досі в якихось чорних списках західних партнерів і США, і ще деяких країн, тому іноземне озброєння їм не надають. Чи це правда, чи будуть Азов виключені з цих чорних списків? Є певні обмеження, дійсно. Є певні обмеження, котрі не дають повністю реалізовувати той потенціал, котрий є. Але в нас випадає карта хитрощів, обхід ситуації. Я не думаю, що закрити питання і отримати бажане є можливість, але це буде, знаєте, як трошки обхідними шляхами. Чому Макрон хоче замінити Урсулу фон дер Ляєн і який буде розвиток подій? Я пам'ятаю, ми з вами колись дивилися, що будуть наново вибори, і Урсула фон дер Ляєн, наче будуть палки в колеса, а потім вона має знову перемогти на виборах і отримати, знову посісти цю посаду. Чому Макрон зараз хоче її замінити і все ж таки, який буде розвиток? Президент Єврокомісії, яка дуже підтримує Україну. Макрон... Я нікого не хочу образити, але формат, якщо переглядати Макрону, в нього є
позитивні зрушення тим, щоб реалізувати процеси позитивним чином для України і для миру в майбутньому. Але при цьому є певні імперські амбіції. І цей рік він для нього дуже складний в форматі прийняття рішень, щоб він не зазвездився і не став нас невеликий Наполеончик, котрий намагається показувати свої амбіції, можливості і вплив на ситуацію. Взагалі, мені здається, з цими амбіціями та на Москву походом. Такий виток історії ще один. Так, але ж тут момент того, що ви були в Парижі, якщо там ні, недалеко від резиденції президента є музей інвалідів. І музей інвалідів він характерен тим, що там крипта Наполеона. Він такий маленький дядько був, але величезна така труна. Манія величия, вона навіть після смерті залишається манія величия. Формат сучасних процесів унеможливий у поход на Москву, але показати свою позицію, силу і бахнути по столу і показати, що я можу там впливати на ситуацію, в нього є таке бажання більше, ніж потрібно, скажімо так. Пам'ятаєте, у нас початок року був прогноз, що рік з падіння маск. Маск, не Ілона Маска, а масок. Масок, так. І Макрон також, він нас буде час від часу дивувати неприємними поведінками, ситуаціями, виключно в рамках напрацювання певного політичного капіталу не найчистнішим, правильнішим способом. Урсула фон дер Ляйен втримає своє місце, свою посаду? В мене інших варіантів стосовно, як Урсули, немає, оскільки визначні події і ситуації повинні бути, будуть залежати від жінки. І вона підходить під ці критерії, і я думаю, що вона все ж таки втримує цю позицію. Так, питання написали до вас. Чи причетний Кучма до смерті Гонгадзе, чи понесе відповідальність, чи відповість за це? Що таке, Вікторе? Короче. Причетний. За розкладом випадає, що так. Карта впливу випадає на ситуацію. Момент, ну знову ж таки, ми робимо інтерпретацію карт Таро. Подивимося, що буде з нами. Але момент того, що причетність, в мене немає сумнівів, що він причетний, випадає карта мага, вплив на ситуацію. Є момент загрози, є момент того, що воно випадає як помста, тобто ти зробив не так, як тобі сказали, і отримав в форматі повсту покарання. Формат відповідальності, я не бачу, щоб то була відповідальність життєва якась. Змінимо фокус. Чи будуть зміни тарифів на комунальні послуги в прифронтових містах? Чи буде якась диференційований підхід у цьому питанні? Я не знаю, як це буде дивитися, але давайте подивимося. Я не знаю, але люди пишуть, я розумію, що їм болить, і що це справді несправедливо, коли при фронтових містах так само, як у більш-менш спокійних регіонах. Третій квартал 2024 року може бути підвищення на 20%, але там буде все ж таки якась солідарна виплата. Після того можна буде подати форму 2 на розглядання тарифів. І я не знаю, як відповідати на такі запитання. Я слухаю, думаю, що таке? За розкладами, все одно ми йдемо до того, що ці тарифи вони будуть підвищуватися. І це буде стосуватися не лише наших там платіжок, але акцизів, цін у магазинах
І головне питання, щоб наші можливості та заробітні плати підіймалися разом з цими тарифами. А я не бачу, щоб були якісь ситуації, котрі свідчили про те, що ці тарифи будуть змінені. Але в нас за розкладами випадала карта даріння уразливим групам. Ну, тут дуже, дуже складно відокремити, хто уразливий. Зараз кожен українець знаходиться в уразливому стані. Буде запропонований якийсь алгоритм виходу з ситуації, можливо, як додаткова субсидія. Ну, тобто, вони будуть пропрацьовувати, але за фактом все одно будуть стимулювати, змушувати платити всіх. Так, питання від мешканців Запоріжжя, міста, в яке вам краще вже не їздити, бо ми неодноразово пана Куртєва розглядали. Але там його замінили на Харченко Регіно. І люди питають, чи це на краще для Запоріжжя та містян? Вона випадає, імператриця, момент того, що вона може реалізовувати досить непогано, і карта праці вона випадає. Реалізовувати ті завдання, котрі на неї покладені, досить непогано. Але в неї випадає проміжний статус, тобто повинна бути з часом, причому не дуже з довгим часом, зміна. І в нас випадає імператор, тобто чоловік. Так що я поки що в Запоріжжя не поїду. Побудьте вдома. Рекомендую дуже Закарпаття. Там нема комендантської години. Три дні, які я там була, не було повітряних тривог. Я щиро радію за мешканців цього регіону і всім рекомендую на душевну реабілітацію саме до Закарпаття їхати. І, до речі, позначок вказівників, де знаходиться укриття, набагато більше, ніж в Києві. От що я помітила. Я хочу Запоріжжя та Дніпро, але ми і одного мера розглядали, і другого. Так що. Є в мене питання, знаєте, яке? Про Великий Луг. І все ж таки, це буде Каховська ГЕС далі там, чи заповідник та місце сили? Поки воно так от буде. Тобто без якихось трансформацій. Місце сили, не питання заповіднику, ресурсу даріння і спроможності. Нема грошей відновити, так? Да? Багато разів написали, ну не знаю, чи воно доречне, але разом з тим люди переживають, запитають. Чи несе загрозу вчорашній рудий дощ? Ну, я так розумію, це був наслідок цієї Сахари, цієї бурі. Потім відбувся дощ, чи є наслідки, бо хтось собі вже нашифрував, що і погане почуття після цього з'явилось. Що думаєте про це? Рідко переглядаючи це запитання в контексті реальних загроз, випадає моменти того, що, скоріш за все, цей пил був надприродного середовища із верхніх слоїв космосу. Зараз ми закінчуємо хвилинку конспірології і повертаємося до природних явищ. Я розумію, що ретроградний Меркурій, він вплинув. Видихаємо. Переглядав. Ви просто питаєте, в мене око почало сіпатись, бо в мене запитали разів, певно, 50 стосовно цього явища. В прямого впливу з боку людини за розкладом не випадає. Але ці процеси, котрі відбуваються, відбувались, будуть відбуватися в форматі природи, вони будуть час від часу з'являтися в інформаційному просторі і будуть нести негативні наслідки для населення, для людей. Це буде стосуватися не лише України, а й інших країн. Тому рекомендація перша. Починаємо вже сортувати сміття, щоб не було негативних наслідків на майбутнє. І другий момент, не завжди шукати. Я фанат конспірологічних теорій, я в деякі конспірологічні теорії сам вірю, але не в форматі цього піску з Сахари.
Тим паче вже це другий раз за декілька років у нас така ситуація з піском. Було багато запитань про ГЕС, не буду про кожну окремо питати. Можливо, одним запитанням подивитись, чи є це в цілях ворога, чи є небезпека для гідроелектростанцій на території України? Загроза залишається в нас стосовно гідроелектростанції. В нас залишається загроза в форматі вежі. Це не тільки буде стосуватися гідроелектростанції, тут момент того, що будуть намагатися далі в пітьму погрузити країну. І в нас тут знову ж таки питання стосовно попереднього відновлення. Дуже ризиковано відновлювати такі значні споруди, бо може бути повторення ситуації. Тобто нам необхідно спочатку закрити одне питання і після того вже вирішувати наступне. В форматі Таро в нас випадає карта циклічності, тобто імовірно повторення ситуації в форматі гідроелектростанції. І ворог він буде використовувати карти необмеженого вибору. Це формат використовування всіх важелів, які можна і не можна, оскільки була чітка впевненість в тому, що допомоги для України не буде. Питання про полонених. В найближчий час. Повинен бути в період якраз з 1 до 10 числа, початок місяця. Можливо, навіть раніше, ніж 10 число. Тобто, я вважаю, що з 1 по 5 число повинен бути значний обмін полонених. Дай Боже. Ну, тоді хочу запитати вас, бо ми сьогодні там трошки понажахали по загрозах, але, друзі, не панікуємо, чіткий план дій, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і беремо на себе відповідальність за власну безпеку. Гарні події, гарні новини для України на найближчий час. Чи буде? Гарні новини, гарні події, формат, окрім того, що будуть певні зачистки, котрі позитивним чином вплинуть на подальші ситуації. Є момент того, що буде переглянутий підхід до оборонного питання. Я думаю, що в форматі розкладів, котрі робив, буде проведена якась глобальна робота в рамках роботи ПВО. Є чіткі комбінації, котрі свідчать, що буде покращення безпекової ситуації, котра буде стосуватися в першу чергу міста і цивільне населення, тобто забезпечення безпеки цивільного населення. І це прекрасно. Віктор, я вам дуже дякую. Я вам також дуже дякую. Я нас травень місяць, він російською мовою як май. Мається обично люди, але в нас травень він обіцяє. Хай мається ті, у кого він називається май. Він має, так. У нас він травень, тому ми будемо травити нашого ворога. Все ж таки налаштовуватися на весняну позитивну динаміку. Він обіцяє бути дуже насиченим на події. Дуже насиченим на події. І в мене є така впевненість, я оптиміст по життю, але в мене є така впевненість, що все ж таки ми зможемо використати цей шанс і влізти в цей останній вагон для того, щоб реалізувати по максимуму можливість отримати бажане. І я оптиміст. Тому підписуюсь під кожним вашим словом і підтримую. Друзі, будь ласка, вірте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, не зневірюйтесь, бережіть себе, попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Найтемніша ніч перед світанком. Скоро світатиме. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.